Літо, пора подорожей, усі думають, куди помандрувати. А ми хочемо вам розказати про мандрівку до Антарктиди. Не просто мандрівку, а мандрівку автостопом. У нас вже є наш наступний гість. Андрій Мочурак, мандрівник. Доброго ранку. Доброго. Ну так, відносно давненько ви вже повернулися з цієї мандрівки, але все-таки, якщо пригадати якісь ці спогади, ці емоції вже пережиті, та? За цей весь період. Що зараз найбільше згадуєте? Та, власне, оскільки робота над фільмом і книжкою, то вона не є пережиття, над ми далі працюється. Та, дійсно, я вже 5 тижнів в Україні. 5 тижнів і понад 4 місяці відсутності, то все-таки можна сказати, що відносно недавно. Що згадується? Та, згадується те, що з того відеоматеріалу треба робити зараз продукт, а не все так класно було там по зйомці, оскільки в тих умовах і ламалися мікрофони, і завжди була проблема там зі звуком, і інколи щось не встигалось відзняти. От, до речі, так забіжу наперед, тут ще буде кілька зустрічей, завтра можна буде зустрітися, поспілкуватись, подивитися ці шматочки відео і порозпитувати те, що не встигнеться в ефірі. Прослідкуйте, хто кого цікавить, є сторінка в Фейсбуці «Автостопи в Антарктиду», і там я якраз викладаю потрішечки ті самі матеріали. Ну і це величезний об'єм роботи, насправді. Треба зрозуміти, що я туди їздив для того, щоб назбирати матеріал, я його назбирав, а зараз його потрібно якось в такий от фінальний продакшн докомплектовувати. Ну і першою, звичайно, що буде книжка, а фільм вже буде десь пізніше. Як взагалі з'явилася ідея от і книгу написати, і фільм зняти? Адже, в принципі, ну, фільми вже мені здається, є про Антарктиду, правильно? Про українську станцію – ні. Немає про українську станцію. Так, це і був основний мотив. Це був перший фільм такий. Так, власне. Угу. Тобто основна ідея була в тому, що коли ми з Євгеном Диким говорили, він каже, що а от фільмів немає. Я кажу, а як немає фільмів? Тобто, він каже, ну якісь там домашні відео знімають на телефон кожні полярники, цього є, але так, щоб дійсно фільмів... Якісна зйомка. Так, якісна зйомка, щоб якийсь довершений продукт, бо в то не було. В 2018 році, завдяки тому, що були місця з сезонною експедицією, то колеги-телевізійники відзняли декілька сюжетів, тобто було буквально там 4-5 хвилини ролики. І це все. І більше про станцію Вернадський, і про ту частину Антарктиди, і українців там не було жодних якісних відеоматеріалів. І якраз це був основний виклик, що ну тоді давайте починати, а чому нема? А там бюджетні кошти не можуть фінансувати це діло. А з якимось телеканалом, телеканали були не зацікавлені, тому що це величезні витрати, бюджетів немає. Ну і тому, якщо вже ніхто, ну тоді треба робити авантюру. От така була думка. Виправдала себе ця авантюра. Будемо сподіватись, бо, чесно кажучи, я абсолютно не задоволений тим, як проходили зйомки, тому що ми були не готові до тих законів Мерфі навіть, а не погодних умов. Ну, тобто, щоб ви розуміли, за перший тиждень зламалися всі 3 мікрофони, які в нас були. Ого, а чим це пов'язано? Ну, от не знаємо. Хлопці кажуть з тим, що це нормально, це Антарктида. Тобто, не було якихось там, вони не замокали, не було якихось, ну, можливо, брак і був, але от таке от співпадіння, що от на злість, на законпілості, те, що називається, в Антарктиді дуже часто, і тому там завжди все дублюється. Тобто, для прикладу, не 2 генератори стоять на станції, а 3 генератори, так що вже точно життя забезпечення було. От, навіть там якісь шматочки припою металодротики на станції з величезним запасом. От ми такий припой взяли, були і паяльником, паяли мікрофон, щоб було чим знімати. Причому це робив Денис Пішняк, метеоролог разом з нами, який взагалі... То про це можна цілий фільм знімати, не лише про те, як працює станція. Та, власне. І тому матеріалу у нас досить багато, і він не є цілісний, це очевидно, що, тому що це не є художній фільм, який ти знімаєш по сценарію. Тут що зловив? Документалка, ти намагаєшся зрозуміти, що відбувається навколо, і зазняти. Але хочеш не хочеш, при зйомці десь може бути розфокус, десь може бути момент поганий звук, десь може бути, що немає другого дублю. Це не є як сюжет чи постановка, коли можна. А, давай не пішло, давай ще раз проходочку. Так, тобто там другий раз проходочку зняти не завжди було. А одне діло, коли проходочку знімаєш когось з персонажів, для прикладу, зараз на станції 24-й експедиції є онук. Того з українців, який взагалі вперше серед українців був в експедиції, він доглядав за маньчжурськими кіньми і так далі. От, власне, Мальченко зараз десь лісом є на станції, це його онук. Ми в нього взяли, наприклад, інтерв'ю. Тобто записати з якоюсь особистістю, ну, з науковцем взагалі не складно записати інтерв'ю. Їдеться в Харків, в Київ, вони всі живуть в Україні. А от коли мова йде про якихось підводних мешканців, для прикладу, того ж самого кита зазняти. Потрібно лише там ті люди, які, власне, над тим спостерігають цей момент. Так, ну і, власне, ілюстративні матеріали. Коли науковець розповідає про морського леопарда, треба відзняти морського леопарда, а він не позує. Ну, інколи бувало, правда. Він не дає другого дубля. І, ну, в нас було дуже багато різних казусів. Це колосально класний досвід. Ми не задоволені тою якістю роботи, яка була від нас, бо за 2 місяці нам здавалось, ми можемо більше відзняти. Але хлопці, які там живуть, кажуть, так ви дуже-дуже класно справилися. Тобто це ви собі за високу планку. Порівнянні вже, так. Так, це ви собі за високу планку ставите, що це нормально. Ми зараз можемо побачити фото з вашої експедиції. От.
Можете коментувати, до речі. Це ми, власне, пробуємо робити експеримент. Це ми ночували в наметі при вітрі там, 29 метрів на секунду і вилетіли логості. Це заходи сонця, інколи такі от червоні бувають. Це, власне, справа будиночок, де зберігаються шматки споряджень для човнів. Також мав з собою прапори, які вивішували в Антарктиді. Це 24 львівський, до речі, прапор. От в льодах. Це був теж такий ще дотичний елемент проєкту. Це якраз морський леопард. От справжній автостопчик в Антарктиді. От ліг на крижину і подорожує. Це один з видів місцевих. Це, до речі, група науковців. Ми разом з ними ставили станцію, тобто вони разом з нами ставили станцію метеорологічну на материку біля вершини Демарія. Тобто вони вимірювали цього року. Це от ми виглядаємо. Всі такі засніжені. Та насправді там не є аж такі дуже серйозні умови. Тобто влітом біля станції Вернадський, як у Львові зимою. Тобто це не є величезні морози, це ж адекватно. Це от мартини і поморники воюють за шматочки їжі якісь. А що вас найбільше здивувало? Тому що насправді, знаєте, зараз така ера, заходиш в інтернет, будь-яку точку можна побачити. Око нібито нічого не дивує, зрештою, але фото це не є реальність. Що найбільше? Розумієте, в чому нюанс? Там, по-перше, урбаністики як такої немає. Тобто не бачиш шматочків того, що є звично для міст, для сіл. Відчувається, що ти десь в дикій природі. Це раз. Два. Той самий лід, величезна кількість білого, сірого, чорного, синього, інколи кольорів і ніякого іншого. Я розумію, чому в полярників виникає полярний голод. Це інша планета. Я, до речі, документальний фільм про один з реконструйованих кораблів, тобто до українського немає жодного відношення, але досить багато National Geographic фільмів, наприклад, там про Новозеландську базу є фільми. І от один з них називається «Під парусом на іншу планету». Тобто мова йде про те, що дійсно Антарктида по тваринному світу, по там якось прийнятті, там навіть швидко дуже міняється погода. Тобто був випадок, коли ми з геологами знімали. І це досить далеко від станції було, тобто це було небезпечно, тому що якщо погода змінюється, то це складні можуть бути умови добирання. Працюємо нормально з геологами, в межах 5 хвилин настільки помінялася погода, що ми звідси втікали. І дійшовши до однієї з аварійних баз, то по рації передавали, що хлопці, погода зіпсувалася, лишайтесь там на кілька днів заночувати. Тобто ти от виходиш, маєш повернутися і не знаєш, що ти навіть повернешся, чи ти залишишся десь ночувати на базі. Такі моменти можуть бути. Але хлопці сказали, ні, ми все-таки прорвемося, і ми дійсно вже в сніговій шторм, на човні, які там трішки почали здувати. Я навіть з цим ділом відео, воно, звичайно, там заліплене снігом, там іде розфокус, це має бути закадровий голос. Тобто дуже багато роботи ще з тими матеріалами. Але от те, як міняється швидко погода із прекрасною погоди, ти можеш просто замерзнути, і це не жарт, тобто це про летальні випадки може бути. Серед тих фотографій, що я, до речі, на розповідях і презентаціях показую, є досить багато фотографій, де хрести і пам'ятники, тому що ті чи інші полярники там і загинули були. От біля Расмусен-Хат, наприклад, там стоїть хрест трьом британським полярникам, які зникли, були безвісти. Ймовірно, вони потрапили просто в щілину льодовика під час сходження. Тобто, направду, це є не жарти. І тому, з одного боку, авантюра автостопом вона була присутня, а з іншого боку, дуже багато елементів я планував їх здійснювати таким чином, щоб потім не було загрози тим самим полярникам чи якихось неприємностей, щоб не було потім шкоди. І це найважливіше, не зашкодь. Тобто авантюра пригоди – це класно, але не зашкодь тим, хто там працює. Ну що ж, дуже вам дякую за цю розмову. Багато у вас вже було інтерв'ю, багато чого цікавого ви розказуєте, але мені здається, найважливіше притримати цю інтригу, аби прочитати книгу і побачити ваш документальний фільм. Тільки туди влізеться все, що ми хочемо розповісти. Дуже вам дякую, надіюсь, що це буде супер круто. Я нагадую, що у нас у гості був Андрій Мочерат, мандрівник.